Вітаю! У студії Яна Стойкова. Зараз коротко про головне. Призовники проходять медогляд та готуються до служби у Збройних силах. Я завжди хотів стати льотчиком. Це моя мрія була ще з дитинства. А тут був призив, повістка прийшла, я вирішив, що це моя можливість. У Дніпрі розпочався щорічний міжвузівський фестиваль. Прийшла весна, а к нам не просто весна, а студенческая. Баскетбольний клуб «Дніпро» переміг у Запоріжжі і вийшов до суперліги. Слава Богу, що виграли, проявили характер та довели, що ми єдине ціле. В Україні розпочався весняний призов. На Дніпропетровщині на строкову службу загалом планують призвати 1500 чоловіків віком від 20 до 27 років, повідомляє заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Артур Артеменко. Повістки потенційні призовники почали отримувати ще у лютому. Однак, хто з них проходитиме строкову службу в армії, визначатиме спеціальна комісія. У Кривому Розі такі комісії почали працювати вже з 2 квітня. Призовна кампанія триватиме впродовж місяця. Керівник відділу комплектування військового комісаріату Іван Присяжнюк зазначає, до строкової служби вже готові 35 призовників з 2 районів міста. 20-річний Олександр прийшов до військкомату проходити комісію. Каже, хоче служити. Через сімейні обставини на строкову службу його не беруть. В ранньому дитинстві я втратив батьків. Зараз живу з бабусею. Я завжди хотів стати льотчиком. Це моя мрія була ще з дитинства. А тут був призив, повістка прийшла, я вирішив, що це моя можливість. До Металургійно-Довинцівського військкомісаріату звернулася 16-річна Катерина. Дівчина навчається в авіаційному коледжі. Каже, що своє майбутнє хоче пов'язати з військовою справою. Я себе не бачу в інших професіях. Я бачу себе тільки у формі. Батько та дідусь військовослужбовці. І я хочу піти по їхнім стопам, продовжити сімейну традицію. До військової служби вже готові 35 чоловіків з Металургійного та Довинцівського районів міста, каже керівник військового комісаріату Іван Присяжнюк. На призовній комісії було розглянути ряд особових справ призовників. Приблизна відправка починається з 12 по 23 число. В даний період часу вже один чоловік, який був заформований і готувався на відправку на строкову військову службу, прийняв рішення стати контрактником. Оформили особову справу та відправили його до навчального центру Десна. Іван Присяжнюк каже, що у Металургійно-Довинцівському військкоматі у розшуку перебуває більше 2000 чоловіків, які ухиляються від проходження строкової військової служби. Додає, що згідно закону про ухилення від призову, порушникам загрожує штраф або позбавлення волі до 3 років. Руслан Хохлов, Тетяна Якимчук, Микола Домашов. Новини 51-го. Суперечка між сусідами призвела до смерті. 30 березня з приймального відділення однієї з лікарень Дніпра до поліції надійшло повідомлення, що з вулиці Переможців доставлено 41-річного чоловіка з проникаючим пораненням грудини. Смерть його суперника лікарі констатували, прибувши за викликом на місце події. Потерпілі та затримані мешкали на одній вулиці, обидва 1976 року народження, несудимі. За словами Віталія Бричкіна, за декілька днів до цього поліцейські приїздили на виклик, аби заспокоїти чоловіків. Майбутнього злочинця доправили в лікарню із забоєм голови та алкогольним сп'янінням. Тоді він самовільно покинув лікарню. Відкрито кримінальне провадження. Триває слідство. 30 березня 2018 року в Чечелівське відділення поліції надійшов дзвінок від лікарів швидкої допомоги про те, що на вулиці Переможців швидка забрала невідомого чоловіка. В одного констатувала смерть. Встановили, що тілесні ушкодження померлому нанесла людина, яка знаходиться в лікарні. І той, що знаходиться в лікарні, тілесні ушкодження наніс собі сам вже після того, як вчинив дане порушення. Конфлікт виник у потерпілого вдома, після чого в процесі боротьби вони випили з хвіртки за межі подвір'я. Конфлікт продовжився на вулиці, після чого один з чоловіків залишився лежати на землі, а другий відлучився на декілька хвилин, повернувся в будинок потерпілого, взяв ніж, вийшов на вулицю та наніс близько 7-8 ударів. До цього виникали конфлікти з цією людиною. Тобто мені здалося, що він мене ображає, діє проти мене у відношенні з іншими людьми, створює для мене певні неприємності та проблеми.
100 років із дня народження Гончара. 3 квітня 1918 року народився письменник та громадський діяч Олесь Терентійович Гончар. До ювілею у Дніпрі у музеї літературне Придніпров'я відкрили виставку «Найкраща країна. Правда». Її присвятили ювілею з дня народження письменника та 50-річчю його роману «Собор». До експозиції входять особисті речі Гончара, рукописи та фотографії. Експонати надані Фондом історичного музею імені Яворницького. Ми презентуємо багатющу музейну колекцію, яка зберігається в фондах нашого Дніпропетровського історичного національного музею імені Яворницького. Це і велика кількість рукописів, серед них окремі мають загальне національне значення, як то, наприклад, Голубий Дунай. Це і меморіальні речі, кожна з яких має, кажучи музейною мовою, свою легенду. Наприклад, зі старої зірваної в роки війни батьківської хати збереглося дві речі. Оцей ж стіл, за яким Олесь Гончар писав свої перші твори, і ікона Спасителя, за яку його сестра Олександра Терентіївна молилася. Ціла зала цієї виставки присвячена ще одній дуже цікавій події – 50-річчю його роману «Собор». Щорічний фестиваль «Студентська весна» стартував у Дніпрі. У місті його проводять вже понад півстоліття. Цьогоріч захід відкривають володарі гран-прі минулого року – студенти хіміко-технологічного університету. Прийшла весна, а к нам не просто весна, а студенческая. Фестиваль розпочався з представлення та презентації відеозвернення збірної кожного з 7 університетів. В цьому році у нас проходить відкриття цього фестивалю, тому що в минулому році наш університет завоював вищу нагороду – гран-прі фестивалю. Візьмуть участь 7 вишів, запрошених на відкриття. Всі виші підготували відеоролики «Здравствуй, студвесна», як вони чекають та зустрічають студвесну. Триватиме фестиваль близько 2 місяців. У цей час проходитимуть відбіркові тури. Студенти 7 вищих навчальних закладів демонструватимуть свої таланти, каже Оксана Радзімовська. Номінації різноманітні – це кращий хореографічний колектив, кращі вокальні номери, всі різноманітні жанри мистецтва, що презентовуватимуть студенти. Такі номінації вони будуть отримувати. Це можуть бути якісь незвичайні, нові віяння, тобто дуже багато номінацій – і режисура, і відеоролики, які вони можуть представляти. Учасник фестивалю Влад Василенко та його вокальний колектив цього дня виступатимуть останніми. Хлопець додає, у фестивалі бере участь вдруге. В минулому році його колектив не зайняв призове місце та в цьому на перемогу розраховує. «Ми будемо співати перероблену пісню, вона запальна. Ми змінили текст практично повністю на дану тематику, тобто щоб всім зрозуміло, що закінчується саме студвесна, і всі були на позитиві. Емоції тільки позитивні, тобто цей фестиваль дійсно розрахований на те, щоб подарувати емоції, в даному випадку позитивні». Переможця конкурсу оголосять в середині травня на заключному концерті фестивалю. Ольга Михайлова, Микола Худолій, новини 51-го. У Криворізькому обласному ліцеї-інтернаті для молоді відбувся щорічний конкурс «Колія». У ньому беруть участь старшокласники сільських шкіл з усієї Дніпропетровщини. Презентаційні проекти учасники готували за напрямами, передбаченими шкільною програмою з 8 по 11 класи. У конкурсі «Колія» взяло участь близько сотні учасників. Презентувати свої наукові доробки приїхали учні 8-11 класів сільських шкіл Дніпропетровської області. Семикласниця Сніжана бере участь у «Колії» вже третій рік поспіль. «Перша моя робота була – це Петро і Февронія, хранителі сімейного вогнища. Друга – це принцип Діріхле та числа Фібоначчі. А третя – це червона книга на координатній площині. Я створювала свій блог. Там, де є завдання, також я розказувала про середовище програмування Scratch. Потрібно було різні сервіси шукати, програми для того, щоб презентувати цю роботу». Ярослав Міхно зацікавився проблемою озеленення промислових відвалів. Каже, що свою роботу на конкурсі «Колія» підкріпив практичними дослідженнями, за що отримав додатковий бал. «Це просто викиди, які нікому не потрібні, а так ми можемо з цього користь взяти, тобто це ділянка, на яку можна посадити рослини. Фітрокультивація відвалів Криворіжжя. Науковим керівником був комісар Іван Олексійович. Разом з ним ми досліджували дані відвали та висівали та саджали рослини, тобто багаторічні трави, дерева та чагарники, тому що
наші відвали потребують озеленення. То цими роботами займався ще науковий керівник мого наукового керівника. Тобто це як традиція. Досліджують цікаву роботу, як етноботаніка пов'язати такого. Досліджують стан повітря, досліджують учні стан водного середовища. Дуже багато робот, які спираються на такі власні, невеличкі, міні такі наукові проєкти. І ми стараємося відзначити тих, хто щось робив своїми руками. Хто виїжджав в поле, хто пробував матушку природу на дотик, той має певний успіх. За словами члена журі Ігоря Козаченко, усі проєкти розробляються за вимогами Малої академії наук та проходять два етапи відбору. Спершу оцінюється достовірність та оформлення роботи, потім актуальність теми, повнота викладення, дискусія та мова презентації. Це конкурс, який на 95% складається з учасників саме з районів нашої області. Це сільські школи. За цей час ми з гордістю можемо сказати, що 678 робіт дитячих пройшли через наш конкурс. Дуже багато досить цікавих, досить високого рівня. Вони мають нагороди 1, 2, 3 ступені, гран-прі. І вже є люди, які починали і закінчили вже і вищі навчальні заклади, привозять своїх дітей з науковими дослідженнями. Це дуже цікаво і цим ми пишаємось. Цьогоріч призерами конкурсу «Колія» стали 7 учнів Криворізького обласного ліцею-інтернату для сільської молоді. Одну ученицю з 1 вересня чекають у Криворізькому педуніверситеті на художньо-графічному факультеті. Анна Афанасьєва, Тетяна Якимчук, Максим Клименко, Микола Домашов. Новини 51-го. У Запоріжжі відбувся чемпіонат України із рукопашу «Спас». У змаганнях взяли участь близько 200 спортсменів із 13 областей. За медалі змагалися діти старше 10 років. 15 команд демонстрували майстерність і техніку рукопашного бою. Для юного спасівця Івана Щербини цей бій став випробуванням. Адже на килим він вийшов боротися за звання чемпіона України з ліпшим другом. Каже, побороти себе було непросто, але налаштувався і відправив суперника у нокаут. Бій тривав рекордних 20 секунд і приніс Іванові Щербині перемогу у своїй ваговій категорії. Я впевнений у своїх силах, хочу отримати досвід та, звісно, стати призером. Спасом займаюся, аби стати сильним та вміти захистити себе. Головними конкурентами для запорізьких спортсменів на цьому турнірі стали учасники з Миколаєва, Києва та Дніпра. Представник останнього Ігор Перестрелко став переможцем у номінації «Найкоротший бій». Хлопець розповідає, бойове мистецтво «Спас» опановує 2 роки. Мені подобається цей вид спорту тому, що він патріотичний, він виховує міцний дух. Я прагну накопичувати досвід і сьогодні поборотися за призові місця. Обидва компоненти надзвичайно необхідні. За словами президента Всеукраїнської федерації Олександра Притули, спас – це не просто вид спорту, а поєднання козацького бойового мистецтва, танцювальних традицій, а також елементи єдиноборств різних країн. Це обов'язково антураж, обов'язково у нас дух козацький, це національна рухальна спадщина, це правила, які на сучасності ми показуємо, ну, той історичний досвід бойових мистецтв, які були колись в Україні, ми адаптували до сучасності. Це техніка наших козацьких танців. Ще одна представниця Дніпра Аліна Бокала отримала нагороду у своїй номінації «За волю до перемоги». Руслан Хохлов, Альона Наталухо, Олег Стригонов. Новини 51-го. Баскетболісти Дніпра отримали перемогу у матчі з командою Запоріжжя ЗОГ та вийшли у півфінал Суперліги. У 2 зустрічах серії плей-офф дніпровські спортсмени виграли з рахунком 82-78. 25 березня дніпровська та запорізька команди зустрілися у рамках заключного туру регулярного чемпіонату. Дніпряни на своєму майданчику обіграли гостей з рахунком 97-77. У Запоріжжі 30 березня відбулася заключна гра для виходу команди до Суперліги. На велику перерву господарі паркету пішли з перевагою 14 очок. В третій чверті дніпряни змінили тактику. Перейшли до максимальної концентрації у захисті та швидких контратак. Це дозволило зрівняти рахунок і згодом здобути перемогу з рахунком 82-78. Гравець команди Дніпро Станіслав Тимофеєнко говорить, матч був складним. Запорізьку команду називає однією з найсильніших суперників. Харків та Запоріжжя – дві команди, чемпіонати з якими так важко грати. Не знаю, чому так. Ми ніби і налаштовуємося. Слава Богу, що виграли. Проявили характер та довели, що ми єдине ціле. Запорізька команда фінішувала на останньому рядку турнірної таблиці. Головний тренер команди Валерій Плеханов говорить, у планах багато тренувань та посилена робота, аби наступного разу отримати
вірити перемогу. Бажання в нашої команди зашкалювало, але, на жаль, ми не завжди змогли підкріпити його майстерністю. Як ми й говорили, молоді хлопці ще бояться того, що можуть реально зробити якусь сенсацію, обіграти сильного суперника. У ті моменти, коли ми виходили на досить великий відрив від суперника, в очах хлопців все одно читався сумнів. Бояться ще. У півфіналі плей-офф Дніпро зустрінеться з Хіміком. Перший матч відбудеться у Дніпрі 11 квітня. Руслан Хохлов, Максим Клименко. Новини 51-го.